Как зовут тебя? Коваленко Паша Павел Михайлович. Павел Михайлович зовут? Угу. Ну, Павел Михайлович, сколько лет тебе? 5. 5 лет? 5 с половиной. 5. А, уже с половиной. Так ты серьезный человек. Ты в школе, в детском садике еще? В садике. Девчонки классные есть у вас в группе? Вообще-то мне нравится Маша Василенко. Слушай, а что в ней такого интересного? Почему она тебе так нравится? Так она со мной дружит. Я ей женщиной стану, когда вырасту. Кем станешь? Женщиной ей. Ой, она моя женщина. Ага, фу, я перепугался. То есть ты, у тебя серьезные намерения, да? Ага. Она будет мне готовить пироги. Я их луп. И съев эти пироги. Сразу залпом съев пирог. И все. Потом еще. Нем. Я шучу. Я буду выступать, и жена будет помогать мне мыть посуду. В садике постоянно он рассказывает стишки, постоянно его хвалят. То есть, ну это не знаю, просто он пришел, балуется. Здесь вообще, ну, не узнать, конечно, ребенка. Паш. Мама, я хочу что-то тебе сказать. Говори. Не говори, что я балуюсь. А, не говори, что ты балуешься? Угу. Хорошо, не буду. А то не буду любить. Хорошо. А то что? А то ничего. Все, выхожу. Все? На сцену уже хочешь? Да. Ну, пойдем. Только громче со мной разговаривай. Хорошо. На плюсик вставать. Выходи туда, в центр. Хорошо. Вот сюда. А, сюда. Вот это да! Всем привет! Меня зовут Коваленко Паша Павел Михайлович. Я передаю садику привет. Номер 17, садик Перлинка. Группа «Наша казочка». Ох, сорочка в тебе красива. А звідки сорочка така гарна? Откуда ви? А що це таке сорочка? Вишиванка, рубашка. Откуда ви вишиванку? В садочку дали, наверное. Или купили? Ти якийсь такий дуже свідомий артист. Павло Михайлович, звідки ти приїхав? Звідки? Із Сніжина. Ніжин? Да. Де це є? Це остання остановка. Край географії. Дівчинка якась подобається вже чи ні? Дівчинка ні. Чого? Маша Малышева подобається. Маша подобається? Маша Малышева. А ну давай в камеру передай їй привіт. Маша. Маша Малышева, я тебе люблю. Знаєш що? Ти справжній мужчина. Молодець. Я всім передаю привіт Маші Василенко. Стоп, а Маша Василенко? Ти би Малышева чи Василенко? Як твою... Василенко. Ой, по-моєму, зараз все вспливе. Все, все. А Малышева тут при чому? Що ти її любиш? Що там сказав? Маша Малышева і Василенко люблю, все. Все. Так, ну що, тоді ми готові слухати твій талант. Якщо ти вже все нам розказав,
Рассказал все. Отлично. Готов? Да. Косички у дівчаток, щоб смикати за них. Так думав я спочатку, а виявилось ні. Вони ростуть для того, щоб заплітались довго та банти в їх носити. Великі та красиві, щоб хтось про них сказав: «Ах, ах, яка краса!» А от мені косичок не треба. Я ж хлопчак. А що? Я теж красивий. Та це помітно і так. Спросив у гриба под осенью ёж: «Скажи, почему ты на зонтик похож?» А гриб рассмеялся: «Вот странный вопрос, ведь я же в погоду дождливую рос». Ну, ти артист. Так. Артист. Ти нікого не боявся? Нікого. Я тобі за твій сьогоднішній виступ, знаєш, що скажу? Що? Ну, подумай, що я тобі можу сказати? Молодець. Ні, я тобі скажу слово з трьох букв. А какое? Перша буква – ти. Так. Ти так. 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 Я говорю да. Отличное выступление. Мне понравилось. Я хочу зараз звернутися до всіх народних заслужених артистів, щоб ви подивилися відео Павло Михайловичем, як себе треба вести на сцені і як розказувати вірші. Молодець! Кажуть тобі так! Артист! Мужик! Мужчина! Молодець! Три так? Більше нет просто. Хорошо. Пойдет? Нормально? Да. Устраивает? Ну, немножко. І я тобі дарую подарунок. Який? Диспідзіця, тримай. Клас, Пашка, молодець! Мені подарок подарував. Нічого собі, класно, молодець! Зайка, надо було сказати спасибо. А що ти забив? Забувся. Скажи, спасибо большое. Можеш в камеру сказати? Скажи, в камеру. Спасибо большое. Ой, мальчишки, я вот уверена, що сьогодні буде дуже класний день. Якщо сьогодні буде гарний день, я в кінці на вас кричати не буду. Кондратюк починається. Не буду бити слава. Це має бути хороший день сьогодні. Дорогі друзі, найталановитіші діти України чекають на ваші перегляди. Підписуйтесь на YouTube-канал «Україна має талант». Вони чекають на вас.